Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш ютуб-канал та сторінку мережі Facebook. І далі коротко про головне. Миколаївці в День Соборності України поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. 10 співробітників управління патрульної поліції Миколаєва сьогодні здали кров. Свою акцію приурочили до Дня Соборності України. У 198-му тренувальному центрі Військово-морських сил України оновили матеріально-технічну базу. У Миколаєві відзначають День Соборності України. Сьогодні зранку містяни поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. О 10-й годині ранку миколаївці зібрались у Шевченківському сквері. Серед них і Олег Гілякін, який з 90-х років виступає за ідею соборності. Свята державотворчі тоді були, єднання народу, тому що наша країна була дуже розділена між Польщею, Росією, двох імперій. Нас завжди розділяли. Оця подія, вона завжди закликала до єдності народу, що в нас було цей акт злуки, що ми єдина, в нас навіть було гасло «Одна єдина соборна Україна». Ми під цим гаслом робили мітинги, і зараз це гасло є, і на Майдані у нас таке гасло було. Усього до заходу, за оцінкою правоохоронців та організаторів, долучилось близько 40 містян. Знаєте, ми нікого не примушуємо. Є в людини якась добра воля і відчуття того, що потрібно прийти сьогодні в день, відчути єдність, показати, що я підтримую свою соборну українську державу. Я думаю, що Миколаїв, на жаль, ніколи такі заходи не славилися масовістю, але я думаю, що дух єдності українців сьогодні присутній всій Україні, в тому числі в Миколаєві. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Після учасники заходу взялись за руки, утворивши ланцюг єднання, та рушили до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу. На захід прийшла і Тамара Кіпер. У 1990 році жінка брала участь у першому всеукраїнському ланцюзі єднання. Так, я прийняла в цьому участь, бо взятися за руку, єднатися, один одному бажати добра, щирості, там, поваги і так далі, щоб мова була українська, щоб держава була єдина. На завершення акції учасники поклали квіти до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж теми співробітники управління патрульної поліції Миколаєва сьогодні здавали кров. Свою акцію приурочили до Дня Соборності України. 10 патрульних поліцейських сьогодні долучилися до всеукраїнської акції. З 9:30 ранку з документами спочатку реєструвалися для клінічних та біохімічних досліджень. Далі вам необхідно пройти клінічні і біохімічні дослідження, також ДКТ – це добровільне інтерв'ю перед здачею крові. І ми вимірюємо тиск, вимірюємо вагу людини. Після всього цього людина вже може здавати кров. Таку процедуру вперше пройшов інспектор патрульної поліції Андрій Іванов та вчетверте інспектор Юрій Кузьма. Перш ніж потрапити до донаторської, треба зайти ще в 4 кабінети для різних маніпуляцій. Патрульний Юрій Кузьма за 5 років здавав кров на станції переливання крові 4 рази. Перші за необхідністю, сьогодні абсолютно добровільно. Рішення приєднатися до акції вважає правильним, адже у такий спосіб може комусь допомогти. Все добре, як було до цього, так і зараз. Я здаю вже не вперше, це мій 4-й раз. Років 5 назад я здавав перший раз і кожного року я здаю кров. Почуваю себе добре. Зараз я тут знаходжусь, акція проходила всю Хмеро-Милосердя. Я прийшов дати кров, надіюсь, що може допоможемо комусь. Патрульний Андрій Іванов в кріслі донаторського вперше. Говорить, не хвилюється, почуває себе добре. Участь у акції – його свідомий вибір. Як тільки мені сказали, я вирішив здати кров, тому що вважаю, що хоч комусь вона справді допоможе.
хоч ці і 450 мл, але вони, напевно, комусь точно спасуть життя. Процедура забору крові триває 6-7 хвилин. Різниці, хто здає, новачок чи досвідчений донор, немає. 450 мл – стільки віддає людина. І 600 мл, якщо беруть плазму. Первинні донори, вони здають кров, але ми дивимося по надходженню заявок з лікувальних закладів. Яка група крові нам потрібна, ми ту заготовляємо. Якщо потрібна, наприклад, перша, третя, четверта, яка дуже рідкісні групи, ми в першу чергу заготовляємо цю кров. А так, на препарати крові ми ще беремо з крові плазму, розділяємо її. Лікар донорського відділення Євген Попов говорить, що нестачі донорської крові та елементів в Миколаєві немає. Бувають дні, коли до станції приходять до 70 людей на день. Здебільшого це чоловіки. В першу чергу беруть кров третьої та четвертої груп. Марія Савицька, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини. В 198-му навчальному центрі Військово-морських сил України показали журналістам оновлену матеріально-технічну базу та розповіли про нові методики підготовки бійців. Медіадень організували до 5-річчя заснування військової частини. Раніше в цьому приміщенні зберігали овочі, але із зміною типу харчування в Збройних силах України необхідність в ньому відпала. Тепер тут відпрацьовують зачистку приміщень. Увійти, поцілити по мішенях та евакуювати поранених після перших 15 днів навчання в центрі сюди потрапляє кожен боєць. Зброя пейнтбольна. Світло-шумові ефекти створюють умови, наближені до бойових. Після цього проміжного контролю дуже більш поглиблено займається тактична підготовка, вогнева підготовка. Якщо він не засвоює цю програму, ми його знову відправляємо на початкову стадію підготовки, і він знову проходить цей курс, який він проходив до цього часу. Допомагає зберегти набої під час первинної вогневої підготовки лазерний тир, де представлені точні копії різноманітних типів стрілецької зброї. Треба знати, коли зброя готова. Пересвинувши вогонь. Вогонь. Дуже важко постійно їхати на їздити до полігону, тому що там зараз сиро, брудно та холодно. Окрім загальновійськової підготовки, тут тренують спеціалістів морської військової справи. На базі центру функціонує навчальний полігон боротьби за живучість. На двох тренувальних майданчиках імітуються різні ситуації: пожежа на борті та пробоїна корпусу. Особливість в тому, що можна тренувати вже сформовані екіпажі. Контроль! Тактичну медицину та надання домедичної допомоги вивчають на спеціальному манекені. Збільшили базу засобів зв'язку. Придбали нові тренажери, зокрема для відпрацювання маневрів на воді та на суші. Це тренажерний комплекс АТК-4.0. Він створений на базі КРАС. Та створений він для первинної підготовки водіїв. Тут є руль, прилади, педалі, ручне гальмо та коробка передач. За 5 років навчальним центром підготовлено близько 12 тисяч військовослужбовців. Ми щомісячно приймаємо військовослужбовців з усіх регіонів України, проводимо їх підготовку, злагодження, психологічне навантаження та відправляємо проходити військову службу в військових частинах військово-морських сил. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 19:00, тож не пропустіть.